Брати і сестри, разом з усіма вами хочу прославити ім'я Господа. Слава Богу! В основу своєї проповіді буду читати декілька місць Святого Письма. Разом з вами хочу пороздумувати. Книга Іова, 7 розділ, 17 та 18 вірші. «Що такое чоловік, що ти столько цениш його і обращаєш на нього внимание твоє? Посещаешь его каждое утро, каждое мгновение испытываешь его». Читаю ще одне місце писання з Нового Заповіту. Послання Якова, перший розділ з другого вірша. «С великою радостью принимайте, братья мои, когда впадаете в различные искушения, зная, что испытанная, что испытание вашей веры производит терпение. Терпение же должно иметь совершенное действие, чтобы вы были совершенны во всей полноте, без всякого недостатка». Слава Богу! Я хотів би, як я сказав, ділитись деякими місцями Писання, разом з вами пороздумувати. Я хотів би говорити трошки на тему випробування і спокуси. Також я хотів би торкнути трошки тему про наказання, оскільки вона буде пов'язана з даною темою. Я знаю, що не так давно ми мали в церкві свято хрещення, дуже багато ми чули проповідей, ми дуже багато говорили на цю тему, що таке хрещення, хто має право хреститись. Не так давно це відбулося, ми знову наголос свій ставимо на випробування та спокуси, які обов'язково приходять в наше життя. І ми, я так звернув свою увагу, що ми ці теми проповідей адресуємо особливо для молоді, які приєдналися до церкви, і ми як будто даємо їм наставлення, ми переживаємо за них, вони пообіцяли Богові служити чистим та добрим сумлінням, і щоб вони не порушили своєї обітниці, ми, застерігаючи їх, кажемо, що у вашому житті буде багато різних випробувань та спокус, і ви повинні бути готовими до них. Брати і сестри, я хотів би сказати, що дане слово, воно буде торкатись не тільки тих, хто приєднався до церкви. Бо Біблія каже, що випробування та спокуси супроводжують нас у все наше життя. Так побудоване наше життя, ми не можемо уйти в сторону від випробувань і спокус. Єдине, що ми можемо зробити, ми можемо збільшити їх кількість або зменшити їх. Ми можемо прибільшити спокуси і випробування або зменшити їх. Ми розуміємо з вами, що випробування і спокуси – це те, що контролює Господь. І воно обов'язково є нам на благо, воно необхідно, бо все, що приходить від Господа, воно нам є на користь. Я хотів би сказати, коли ми говоримо випробування і спокуси, то апостол Яків, він говорить, я не читав цей текст Писання, але він говорить, що Бог не іскушає нікого і сам не іскушається злом, Бог має іншу природу. І я хотів би сказати, що Бог випробовує людину, і людина спокушується, тому що спокуси приходять від спокусника. Спокуси приходять також від інших людей або від обставин цього світу, в якому ми живемо. Є багато спокус, які є внутрі нас. Вони не звідки не приходять, але вони є в нас, і ми боремося з ними. І, як я сказав, Бог контролює цю ситуацію. Це може бути одна і та сама ситуація, але за випробуванням стоїть Бог. Він хоче, щоб я оказався вірний йому, коли я буду проходити через певні випробування. А спокусник із своєї сторони в тій самій ситуації, він чекає на те, щоб я впав, і він хоче посміятись з мене. Його задача – показати, що те, що ти обіцяв служити Богові, ти не дотримав, ти не залишився вірний Богові. І його задача – це розказати всім церкві, посміятися і принизити церков. Тому він посилає ці спокуси. Але Боже Слово каже, щоб ми з радістю їх приймали. Чому? Тому що Бог їх контролює. Слава Богові!
Писання каже, що Він не дає нам через міру або над нашими силами, скільки ми можемо перенести. А якщо це є, нам кажеться більше наших сил, то Писання каже це з тою ціллю, щоб ти зрозумів, що в спокусах ти сам не можеш устояти. Ти є залежний від Господа. І Він так допускає, щоб ти просив поміч у Господа, слава Богові. І Він каже, я дам силу. Я не дам сверхсили для тебе. І якщо це тобі кажеться, що це за надмір, забагато для тебе, то знай, що я дам тобі і сили стільки, щоб ти зміг у випробуванні вийти переможцем. Слава Ісусу! Брати і сестри, я хотів би, як я сказав, звернути увагу і на наказання. Дуже часто різні ситуації, різне горе приходить у наше життя. І ми ставимо для себе запитання, чому воно прийшло? Це є наказання чи це, можливо, випробування? І це є великим для нас питанням, якщо ми не можемо розібрати, що це є, ми можемо неправильно відреагувати на ту ситуацію, яка прийшла в наше життя. Як ми повинні реагувати на наказання? Писання каже, що якщо ми не отримуємо наказання, тобто Бог не виховує нас, то ми є незаконні діти. Ми повинні отримувати наказання від Господа, тому що в ньому Він дисциплінує нас, виховує нас. І ми отримуємо, але коли приходить наказання за наші провини, наші проступки, Бог обов'язково перед тим скаже своє слово. Він обов'язково попередить, Він не буде сразу же мене наказувати. Но якщо я неуважний до Його слова, Він обов'язково дасть шанс для мене, можливість покаятись. Но якщо я з цим не скористувався, Він обов'язково дасть своє наказання. І коли прийде наказання, моя реакція. Я не повинен ожорсточити своє серце, каже Писання. Я повинен покаятись. Наказання для того, щоб смирити мене, для того, щоб я міг скласти своє покаяння перед Господом. Яка різниця ж тоді між випробуванням, яке приходить у наше життя. Коли приходить випробування, я зовсім іншу маю реакцію. Мені не потрібно покаяння, мені потрібно терпіння. І Писання каже, що випробування производить терпіння. І терпіння робить людину совершенною. Я в терпінні вчуся бути духовним. Вчуся духовно зростати і бути подібним на Господа Ісуса Христа. Випробування і спокуси, як я сказав, які приходять у наше життя, і вони не в обмеженій кількості. Вони будуть приходити до тих пір, поки ми живемо на землі. Це не торкається тільки тих, хто прийняв хрещення. Це торкається абсолютно всіх. І я хотів би сказати про ціль випробування. Бог має особливу ціль, коли Він випробовує нас. Для того, щоб знати, що є в нашому серці. Так говорить Боже Слово. Це написано в книзі Второзаконня, 8 розділом та 13 розділом. Бог хоче знати, чи я люблю Його, чи я є вірний для Нього, і чи я готовий виконати Його Слово, яке Він дає для мене. Чи я готовий виконати Його заповіді. Я коли складаю свою обітницю служити Богові, то обов'язково спокусник буде шукати методи для того, щоб мене не допустити до виконання того, про що я обіцяв Богові. Він хоче, щоб я впав, а Христос хоче, щоб я був переможцем. Слава Йому! Він хоче, щоб я залишився вірний Господу. Я можу спіткнутися тільки в тому разі, коли я є не з Господом. І я хотів би сказати, друзі, брати і сестри, причина в тому, що ми повинні бути повністю залежними від нашого Господа. Як брат, який говорив переді мною, ми питаємося від Нього. Ми повинні зрозуміти, що устояти в випробуванні ми можемо тільки з Його допомогою. Яскравим прикладом для нас є випробування, бо ж спокуси Ісуса Христа. Біблія каже, після того, як Він прийняв хрещення,
Дух Святий почивав на ньому, і він духом був поведений в пустиню для іскушення від дьявола. Він мав цей поєдинок, цю битву один на один із ворогом людської душі. І ворог, підступивши до Ісуса Христа, і я хотів би сказати на інструмент, яким боровся Христос. Він не казав, я так думаю, в нас так можливо прийнято, він казав, так написано. Він використовував Боже Слово, яке є меч, бо Юду гострий, і на ньому перебував Дух Божий. І він міг вийти у спокусах переможцем, слава Ісусу. Що цим само Христос показав для нас? Ми говоримо про те, що життя Ісуса Христа – це є приклад для нас. І я розумію, що коли Христос прийшов на цю землю, він добровільно себе обмежив як Бог, і він став людиною. І він хотів показати для вас і для мене, що він і зробив, що ти, дорогий друже, можеш бути людиною і перемагати спокуси, які приходять від ворога людської душі, силою Святого Духа та Його Словом. Коли ти цитуєш те, що написано на сторінках Євангелії, так написано. І ми не можемо по-інакшому. Слава Богу! Це є велика сила проти ворога людської душі, яку ми, приміняючи, можемо бути переможцями. Слава Богові! Дорогі друзі, я також сказав таку думку, яку я хотів би трошки розглянути. Я сказав про те, що ми можемо примножити наші спокуси або випробування, або їх зменшити. Є моменти в нашому житті, коли приходять спокуси, і мудра людина, передбачаючи їх, вона може уникнути їх. Тому що є мудрість і є розуміння, або є мудра людина і є розумна людина. Коли людина попадає в якусь складну ситуацію, то розумна людина знає, як вийти з неї. Но мудра людина відрізняється тим, що вона не попадає в цю ситуацію, щоб потім не шукати виходу з неї. То ось мудра людина Яків пише, якщо в когось не достає мудрості, то просіть у Господа. Но мудрість, яку ми просимо у Господа, вона допоможе нам зменшити кількість спокус і випробувань, які приходять до нас іззовні. Ми можемо їх применшити. Яким образом? Є спокуси, які можна передбачити. І Писання каже, нам не потрібно на них наступати, боротися з ними. Нам потрібно просто від них втікати. І в цьому є наш успіх. У цьому є наша мудрість. Я пригадую одного чоловіка, я коротенько скажу, це із сторінок Біблії. Іосиф, який був проданий до Єгипту. І була складна ситуація в його житті, коли він служив у домі Потіфара. І до нього жінка Потіфара пристала своїми спокусами. І в нього все, що залишилося зробити, залишити свою одіж і втікти від цієї спокуси. Друзі, в цьому є важлива думка. Якщо я не прошу мудрості від Господа, я не користуюсь нею. Я можу потрапити в спокусу, я можу потрапити у тяжкий гріх. Тому що він тягне за собою, спокуса тягне за собою гріх. І ось я хотів би сказати, що наша ціль – втікти від гріха, щоб потім нам не прийшлось втікати від відповідальності. Є багато людей, які спокусилися, впали. І вони зникли з церкви. Знаєте, по якій причині? Вони не втікли від гріха, але тепер вони втікають від відповідальності. Вони бояться прийти в присутність церков, бо слово, яке буде проповідуватись, воно буде торкатися них, воно буде облічати їх. І якщо вони зробили гріх, їм потрібно покаяння. Якщо його не буде, Бог дає термін часу. Пам'ятаєте? Бог не зразу наказує. Він дає шанс, він говорить не один раз. Якщо людина цього не помічає, він може поставити або положити людину в кровать і навести тяжкі болі в костях.
для того, щоб відвести людину від пагубного путі, каже Писання. Бо Бог любить, і каже Писання, яке я зачитав, Він сильно цінить нас. І хоче, щоб ми більшу цінність мали, Він випробовує нас. Алілуя! Слава Богові! Він хоче, щоб ми були цінними в Його руках, як інструмент, через який би Він міг працювати у цьому світі, в якому ми живемо. Брати і сестри, випробування або спокуси, їх можна прибільшити, каже Писання. Яким образом? Їх можна прибільшити, коли людина бажає обогатитись. Коли є спокуси гріховні або гріховні бажання внутрі, в людському серці, і людина не бореться з ними, а вона дозволяє їм зайняти місце в її розумі, в її серці. Людина цю думку пригріла в собі, вона її розвиває, і вона вже є гріховною. І при умноженні нашого бажання, при умноженні бажання нашого обогатитись, каже Писання, ми збагачуємо область наших спокус. Ми можемо їх уникнути, ми можемо їх зменшити, але ми їх порою самі збільшуємо і кажемо, нам так важко. Нам так важко в земній дорозі, у християнській дорозі. І в тому, що я спотикаюсь, падаю, всі винуваті. Всі винуваті, но не я. І людина дивиться, каже, у цій причині є всі винуваті. І світ неправильний, і люди в цьому світі не такі, і церква не така, і служителі не такі. Та й у мене вчасток неправильний, та й діакона не мішало би поміняти. І людей дуже багато думок. Я скажу, вихід. Потрібно поміняти серце і покаятись. І все зміниться навколо тебе. Я пригадую одного брата, який проповідував нас не так давно про знаки, які потрібно поставити для себе. Він такий наголос ставив. Для себе поставити знаки. Ми дуже любимо ставити для когось заборону, правда? Но не для себе. І в даній ситуації так само. Ми хотіли би знайти виновного і сказати, в тому, що я впав, в тому, що я не встояв у випробуванні чи в спокусі, зовсім не я винний, то хтось інший. То хтось інший це зробив, но не я. Ми оправдуємо себе місто того, щоб покаятись. Дорогі друзі, це важлива думка. Одну ілюстрацію скажу. Один чоловік ніс кувшин. І в кувшині було содержимоє, не дуже приємне на вигляд і мало не дуже добрий запах. І чоловік, який йшов йому на зустріч, він підбив йому руку і він вихліснув із цього кувшина на того чоловіка, який підбив його. І сталася така ситуація, скажіть, хто в даній ситуації винуватий? Той, хто підбив, чи той, що ніс таке недобре содержимо, якусь рідину, і він її вихліснув на того чоловіка? Хто винуватий в даній ситуації? Ми дуже часто в своєму житті шукаємо крайніх. Ми не хочемо працювати над собою, ми ліниві. Ми не хочемо прикласти зусиль. І от Слово Господнє вчить нас, що нам потрібно прикладати зусилля. Ми могли би сказати на прикладі цієї ілюстрації, чоловік, який підбив його, то він би сказав, що ти зробив зі мною, ти мене в цього обдрипав якоюсь рідиною. А він би сказав інше, якби ти мене не підбив, я б тебе не обляпав. Але якщо ти маєш чим обляпати, значить в тебе є щось недобре. Значить, ти повинен те недобре залишити. Скажіть, яка ціль випробування? Яка ціль спокуси? Щоб відділити від мене все, що є недобре. Якщо воно вихльостується з моєї посуди, не значить, воно там є. І не шукай крайнього, не кажи, що він мене підбив. Я би це ніколи не вихліснув. Це буде неправильно. Якщо хтось став тобі на ногу, і ти вили усе, що в твоєму серці, це неправильно. Тобі потрібно змінитись. Для того Бог і допускає складну ситуацію у твоєму житті, щоб відділити від тебе і щоб ти залишився вірний Господу. Це дуже важливо.
Господь працює над нами, тому що Він, каже Писання, любить нас, слава Йому. Брати і сестри, я буду закінчувати, часу є дуже мало. Я хотів би залишити цю думку, що у наказанні нам потрібно покаяння, у випробуванні нам потрібно терпіння. І випробування производить терпіння, і ми стаємо совершенними. Коли приходять спокуси, це та ціль, щоб я впав. Дьявол хоче посміятися наді мною і над церквою. Щоб цього не сталося, укріпляйся Господом. Алілуя! Він дає силу. Він дає силу перемогти. Він дав для нас Боже Слово. Він дав для нас Святого Духа. Я повинен, приходячи в зібрання, сповняти Святим Духом і дати можливість Божому Слову производити свою роботу в моєму серці, щоб я міг все недобре залишити і стати тою доброю посудиною, яку би Бог міг використовувати для Його слави. І що Він міг нас приготувати до вічності, бо туди, в Його присутність, ніщо гріховне не увійде. І для того, щоб ми туди увійшли, все гріховне потрібно відділити від нас. Слава Богові! І Бог хоче це зробити. Но питання стоїть, чи я цього хочу? Чи я це розумію, що мені потрібно? Чи я, можливо, заспокоївся тим, що я маю довгий християнський стаж, я маю певний опит, я маю знання, ніхто не має права мене вчити, я вже абсолютно все знаю. В мене потрібно тільки питати пораду, я чимось поділюся, а я вже ось на такій висоті. Писання каже, якщо ти думаєш, що стоїш, то бережись, щоб не впасти. Ми повинні зрозуміти, що наше уповання і надія, ми повністю життя наше довіряємо Господу, бо Він його совершить. Нашими зусиллями це неможливо, но Богу є все можливо. Амінь.